Ще недавно українським молодятам і не снилося, що оформити шлюб можна лише за один день і без зайвої бюрократії. Сьогодні ж цією послугою може скористатися кожен бажаючий. Все, що потрібно зробити – звернутися до спеціального організатора державної реєстрації, подати паспорти та відповідну заяву, обрати зручний час, дату і місце проведення церемонії. Вперше в історії нашого міста скористалася такою процедурою і мукачівська пара. Наше нововведення стало для вас зручним, хорошим. Ну, я думаю, якщо ви скористалися ним, то вам все сподобається. Будьте здорові, будьте щасливі. Перша урочиста церемонія шлюбу за добу відбулася у лицарській залі Мукачівського замку Паланок. І якщо для кожної пари хвилювання в день одруження є звичною емоцією, то ці молодята змусили понервувати ще й всіх рідних та гостей. Адже повідомили про рішення одружитися за 4 дні до офіційної реєстрації. Ну, емоції просто зашкалюють, тому що весілля зробити з 24 години, ну, скажімо так, розпись, але весілля теж за 4 дні було просто, ну, екстремум не відбавиш. Ну, нам того якраз не хватало, тому ми скористалися такою нагодою. Ми весілля планували, що то буде літом, то буде природа, але настільки діти подивилися в інтернеті «Шлюб за добу», пілотний проект Міністерства юстиції України. І просто нас поставили перед фактом, що ми вже все записали, у середу ми маємося одружувати. Узаконюють шлюби в Мукачівському замку Паланок молодята досить часто. А от саме у лицарській залі шлюб за добу – це вперше. За словами організаторів, підготували особливу залу для особливої церемонії. Постійно, коли маєш справу з якоюсь новою справою, то треба ознайомитися ретельно, узнати, як проходить цей обряд. Я думаю, сьогодні якби люди вже більш детальніше про це узнають. І я думаю, що із лютого місяця ми вже почнемо повним ходом. Дуже приємно, що місцем для заключення шлюба за добу був вибраний саме історичний замок Паланок. І не просто історичний замок Паланок, а цей рицарський зал. Ну, якщо буде необхідність збільшення цих місць, то ми готові продовжити це далі. І я хочу сказати, що в майбутньому у ратуші це буде відбуватися, тому що історично всі шлюби заключалися у міській раді, в мерії. І коли буде збудований новий ЦНАП, то всі ці процедури будуть відбуватися саме там. За словами представників Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області, пілотний проект «Шлюб за добу» реалізується в нашому краї з лютого минулого року. Наразі він діє в Ужгороді, Тячеві та Мукачеві. В майбутньому проект планують розширювати по всіх містах області. Всі пари, які зверталися у Мукачевський міський відділ реєстрації актів цивільного стану із заявами, проханнями або питаннями щодо укладення шлюбу, їм всім пропонувалося, що з січня цього року вже реалізується цей пілотний проект. Хто мав бажання, хто мав намір, той скористався. І це от наші молодята перші. Ми дуже сподіваємося, що цей пілотний проект отримає схвальні відгуки і у місті Мукачеві, і в Мукачевському районі. І буде багато бажаючих молодят, які зареєструють свій шлюб саме в рамках цього пілотного проекту. І я думаю, що ми його будемо розширювати. Якщо буде така потреба, буде така необхідність, і згодом в Закарпатській області в будь-якому місті можна буде укласти такий шлюб. Тож, як вказано на сайті Міністерства юстиції України, для державної реєстрації шлюбу потрібно лише ваше кохання, а про документи за вас подбають.